Уже цієї неділі, 8 вересня, стартує гуцульська бриндзя. Фестиваль цього року порадує гостей цікавими родзинками, конкурсами на найкращу гуцульську овечу бриндзю, майстер-класами по доїнню овець та приготуванню традиційного сиру будзу. Під час фестивалю громади сіл, селищ та міста боротимуться за першість у кількох номінаціях. Ще одне цікаве дійство, на яке запрошують гостей – битва полонинських управ, на якій полонинники змагатимуться у приготуванні традиційної гуцульської страви – кулеші з бриндзею. Оцінюватимуть не тільки смак та вигляд страви, але і її подачу. Астрономічне свято із насиченою програмою і великою кількістю локацій триватиме у Рахові до пізнього вечора. 8 вересня. Місто Рахи. Закарпатська обласна державна адміністрація. Рахівська районна державна адміністрація. Рахівська районна рада. За підтримки народного депутата Василя Петьовки. Запрошує на гала-концерт гастрономічного фестивалю-ярмарку «Гуцульська бриндзя». За участі артистів української естради Павло Доскоч, Світлана Весна, Оксана Романюк, кавер-бенд Golden Voice, гуцул-хуліган Василь Мельникович, Михайло Мирка, гурт Гонта, гурт Будьмо, ведучий гуморист Ігор Іванків.